Дорожники області справилися зі сніговими заметами. Траса Олександрівка-Кіровоград-Миколаїв уже відкрита. Ще вчора ввечері були заблоковані під'їзди до майже 100 сіл. Сьогодні у заметах лишаються трохи більше 20 населених пунктів Вільшанського та Устинівського районів. Проте дорогу до них продовжують розчищати. Нині на шляхах працює понад сотня машин та 1,5 сотні працівників. Продовжують чергувати й даївці. Згідно з інформацією Служба автомобільних доріг в Кіровоградській області, на сьогодні рух на дорозі державного значення Олександрівка-Кіровоград-Миколаїв вже відкритий. Тобто водії транспортних засобів можуть сміливо рухатись до місць свого призначення. Якщо ж вирушили в дорогу і десь сталася неприємність по дорозі, щоб завжди зверталися до працівників Державтоінспекції, які надалі продовжують працювати в посиленому режимі.